Вітаю на телеканалі «Сфера ТВ». Випуск новин. У студії працює Ірина Лаговська. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Страшна трагедія сталася на Рівненщині близько 11 ранку в селі Зоря. Водій автомобіля Volkswagen Passat не впорався із керуванням, виїхав на зустрічну, де зіткнувся із вантажівкою. Внаслідок удару легковик буквально розлетівся на частини. 35-річний водій автомобіля Volkswagen, громадянин Польщі, загинув на місці пригоди. За даними правоохоронців, пасажирами автівки було молоде подружжя із 10-місячним немовлям. На жаль, дитина навіть після кількагодинних реанімаційних заходів не вижила. За життя подружжя медики продовжують боротьбу. Стан чоловіка лікарі визначили як критичний. В свою чергу водій вантажівки не постраждав. Правоохоронці з'ясовують усі обставини трагедії. Продовжуємо випуск. Котів визнають частиною екосистеми. Дитсадок на вулиці Коновальця буде реконструйовано. На нових дорогах з'являться велодоріжки та дорога з вулиці Чорновола до мікрорайону на Щасливому буде відремонтована. Володимир Хомко відповів на електронні петиції рівнян. Більше розкажуть наші журналісти. Котів визнають частиною екосистеми. З відповідною петицією до міської влади звернулися рівняни. І хоча й вона спочатку викликала сміх у міського голови Рівного Володимира Хомка, він зауважив, що якщо детальніше зануритись у цю тему, виникає чимало серйозних дилем. Виник навіть конфлікт. Одна із голів ОСББ, не буду називати прізвище, ця жінка досить відома, взяла, замурувала всі вікна, там, щоб не лазили коти в підвал. Так ці жінки вимагають відкрити її вікна в її будинку. Трудно сказати, хто тут правий, бо це її будинок і вона вирішує. Але розпорядження таке видиме. Ми взяли за основу розпорядження Києва і Львова, по-моєму, скомпілювали своє, і таке розпорядження буде на найближчій сесії проголосовано. Не питайте мене, я вас прошу. Також підтримує міська влада і петицію про реконструкцію дитячого садочка по вулиці Коновальця. Цю ситуацію навіть взяв під контроль віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко. Я розмовляв буквально 10 днів тому, можливо більше, 2 тижні, напевно, тому назад з Зубком, віце-прем'єром. Він взяв під свою опіку цей садочок, і якщо так, і він обіцяє видні на коштів з ДФР, то, можливо, ми навіть поміняємо місцями. Коновальця буде зроблений перший, а Дубінський – другий. Тому на Коновальця дано зелене світло, в тому числі проєктантам, вони там збирають робочі групи, щоб ми швиденько розробили проєкт, до березня місяця подали на ДФР уже в цьому році. Не за горами і ремонт дороги від вулиці Чорновола до мікрорайону на Щасливому. У розробці відповідний проєкт. Розробляється зараз великий проєкт, прошу долучайтеся. Проєкт дуже важливий, тому що він пов'язаний з відводом і в тому числі зливових вод, там зараз виникає проблема. Глобальний великий, об'єднались з тим тротуаром і з тої дороги, робить проєктний інститут. Маєте бажання, попрошу проєктний інститут, щоб дав предпроєкту презентацію цього проєкту, якщо будете мати бажання. Відповів очільник Рівного і на петицію, в якій рівняни вимагають збільшення кількості велодоріжок у нашому місті. Всі нові дороги, які проєктуються, всі проєктуються з велодоріжками. От зараз буде, ви побачите, буде будуватись Макарова, буде глобальна також, так як на Шукевича будуть великі велодоріжки з перспективою Макарова, князя Володимира і з поверненням сюди по Соборній. А ось забороняти збільшення вартості проїзду у маршрутках міська влада не буде. Володимир Хомко впевнений, після заборони цей громадський транспорт просто не буде виходити у рейси. Ні, не заборонимо, тому що зупиняться маршрутки взагалі. Якщо буде рости так, як зараз солярка, то ви ж самі розумієте, або просто перестануть виїжджати на рейс. І так є проблема після 22:00, а так взагалі не будуть їздити. Павло Невесенко, випуск новин. Занурюються без страху. Масовим купанням сьогодні відзначили свято Водохреща рівняни. Четвертий рік поспіль на озері Басів-Кут відбувається загальноміська молитва за мир в Україні та купання в Ополонці. Воду в озері освячує владика рівненський Острозький Іларіон. Як молились і пірнали, бачили наші журналісти. Сьогодні українці святкують останнє із різдвяних свят – Хрещення Господня. Цей день люди вірять у цілющі властивості води, яка очищає та дарує оздоровлення тілесне і духовне. Вже традиційно на озері Басив-Кут у Рівному священнослужителі здійснюють молебень та освячують воду. Цього дня усе водне середовище наповнюється благодаттю Святого Духа, розповідає архієпископ Рівненський Острозький Іларіон. Але є один момент, що вона стає корисною тільки для тих, хто по-справжньому вірить.
Якщо воду освячену п'є людина невіруюча і не вірить, що вона освячена, то вона для неї є звичайною водою. Для віруючої людини ця вода оздоровлює не тільки душу в першу чергу, але оздоровлює тіло. І ми сьогодні живемо в 21 столітті, вже навіть вчені доказали, що освячена вода має зовсім іншу структуру. Після освячення рівняни починають масове купання. Уперше у свої 76 років Емілія Юхимівна занурюється у крижану воду. Це як водичка. Отут ось там. Бомба! Вода, бомба! Супер, супер! Прекрасно, тепло, гарно. Вірю, що це цілюща вода, що вона зцілює людей. Хто хворий виздоравлює, а хто боїться, що захворіє, то будь ласка, сюди. Четвертий рік поспіль пан Анатолій загартовує таким чином своїх синів. Як відчуття, хлопці, стоїть? Ну, якби спочатку так холодно, а потім, коли виважаєш, то дуже жарко стає. Давай. Ви добровільно чи то батько визнає? Звісно, добровільно. В Ополонку традиційно із хорошим настроєм пірнають і працівники телеканалу «Сфера ТВ». Емоції чудові, все чудово, вода чудова, люди чудові, все чудово. Купаюсь п'ятий рік поспіль вже, мені дуже подобається. Але щоб рекомендувати людям, я не буду, тому що це, я думаю, що це просто вибір кожного. Цьогоріч загальноміська молитва за мир і купання зібрала на Басовому коті сотні рівнян. Організатори кажуть, кожного року облаштовувати це місце виходить все краще. В цьому році є біотуалети, є теплі пункти обігріву, є гарячий чай, є безкоштовний мед, є безкоштовна уха, теплі коврики, лавки для роздягання, хороша якісна ополонка, ближче до берега, обкладена гіллям ялини. Ну, мені здається, що рівнянам це подобається, і, ну, і з кожним роком все більше і більше рівнян приходить, якби, аби окунутися, аби помолитися. Лише товщина криги у 5 сантиметрів завадила людям вийти на засніжене озеро. Рятувальники попереджають про небезпеку. Нікого на льод не пускаємо, тому що крига тонка, 5-8 сантиметрів приблизно. П'яних людей також не пускаємо, стараємося, поліція нам допомагає. Також є два мобільних пункти обігріву, один тут стоїть, один там. Поїмо людей чаєм, відігріваємо, допомагаємо. І у цей день здоров'я, бадьорості на весь рік, миру і, головне, віри у краще вам бажає і колектив телеканалу «Сфера ТВ». Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин. І традиційно в Ополонку пірнали сьогодні військові оперативного командування «Захід». На полігоні вони організували місце для купання, а священнослужителі освятили воду. В військових частинах оперативного командування «Захід» це вже стало традицією підтримувати християнські свята. І сьогодні от на таке велике свято, як водохреща, особовий склад військ оперативного командування «Захід», ну, в кожних в різних місцях, тут в Рівненській області, у нас на Рівненському полігоні, на чолі з командуючим військ оперативного командування «Захід» генерал-майором Олександром Павлюком, особовий склад буде занурюватися в воду. Бажаючих багато, нікому не відмовляли, всі, хто, в кого є бажання, всі сьогодні прибули сюди і от підтримують таку традицію. Чого хочуть рівняни, аби дізнатись думку жителів обласного центру стосовно благоустрою міста, очільник Рівного Володимир Хомко вкотре організував соціологічне дослідження. Деякі результати вразили навіть його. Більше дивіться далі у сюжеті. Соціологічні дослідження як реакція на електронні петиції на сайті Рівнеради. Міський голова за допомогою опитування вирішив дізнатись про настрої та думки рівнян. Соцдослідження проводив Міжнародний економіко-гуманітарний університет. Він охопив близько 4000 осіб. Зробили звичайні студенти. Ніхто не втручався. Я не давав ніяких вказівок. Скажу відверто, мені приємно, що в більшості я відчуваю, чим дихає місто. Але одне питання, яке для мене несподівано, воно не так, як я собі уявляв. І я зміню свою думку.
От відповідно до цих досліджень я поміняю свою позицію по цьому питанню. На запитання, чи підтримують рівняни ідею знесення у парку імені Шевченка пам'ятника Олеко Дундичу та перепоховання його рештків, за відповіли 21,3% рівнян, проти – понад 52%. Підтримують рівняни ідею знесення самовільно встановлених гаражів та черепашок – 52,6%. А от ініціативу щодо заборони навчання дітей з інших населених пунктів у дошкільних закладах Рівного у більшості ні. Підтримують цю ідею лише 28% респондентів. Не підтримують 56%. І у більшості 51% рівняни вважають неправильним розміщення мобільних автокав'ярень власниками, де заманеться. Як боротися з цим явищем, вже придумав міський голова. Давайте тоді намітимо разом з вами, причому я доручив це булці, доручив оцій громадській організації «Простір», зберіться, Котляров там є архітектор, скажіть, в місті Рівного треба там 100 місць, там 50 місць для автокави. Визначимо ці місця і розіграємо на аукціоні, хто більше заплатить, той там і торгує. Справедливо? Збирайте громадську організацію разом з пресою, визначаємо місця, де нам потрібно, де ми можемо і нам потрібна автокава. Ці місця закріпимо розпорядження міського голови. Я не хочу втручатись. Які ви скажете, такі закріпимо. Лише, щоб вони не заважали перехожим, щоб вони, цей автобус не створив якихось перешкод для їзди з колясками там, чи чомусь на тротуарі. Без питань. І кожне таке місто розіграємо на аукціоні, хто більше дасть, той там і торгує. І нарешті питання, яке змусило міського голову змінити своє ставлення і прислухатись до думки рівнян. Це яку новорічну ялинку потрібно встановлювати на Майдані Незалежності. Результати опитування розділились таким чином: за штучну 47%, натуральну 42% та утримались понад 10%. На найближчу сесію підготуємо рішення, моє доручення, буде створена робоча група з депутатів всіх фракцій, в тому числі опозиційних до мене. Ці депутати разом з нашими спеціалістами виберуть штучну ялинку, яка продається, вартість, фотографія. Потім у нас же з'явилося ще одне питання – вирісити ялинку. Знаєте, ще є група жінок, які хочуть, щоб ялинку посадити. Тому буде три питання додаткових. От чи ви хочете таку ялинку за таку-то ціну? Чи ви хочете зрубану ялинку за таку-то ціну? Чи ми хочемо вирощувати? Як рівняни дадуть відповідь, так ми приймемо рішення. Таким чином на рівнян чекатиме ще одне остаточне опитування, що і вирішить, якою новорічна красуня буде у 2019-му. Ірина Лаговська, Павло Невесенко, випуск новин. Рівне колядує. Так у нашому місті вперше прийшла не просто хода, а вертепна. У ній взяли участь близько 40 колективів. Рухалась співоча та яскрава колона головною вулицею Рівного. На Майдані Незалежності учасники продовжили дивувати глядачів не лише піснями, а й танцями, і своїми акторськими здібностями. У особливу різдвяну атмосферу поринули і наші журналісти. В яскравих хустках, в теплих тулубах та з розпашілими червоними щічками, як в кращих українських традиціях, понад 1000 рівненських діток марширують центром міста із колядою на вустах. Ну, якби уявили років 40 назад на цьому Майдані, що таке дійство може бути, я вам запевняю, був би шок. От тих 40 років спитати, аби ніхто не повірив, що таке можливо. Як за одне покоління, от за моє, як все змінилося в цій державі? Ці діти виростають зовсім в інших традиціях. Абсолютно, це 100% українські діти з українськими традиціями. Ідея організувати у Рівному вертепну ходу виникла спонтанно, розповідають організатори заходу. Зазначають, навіть не сподівалися, що так багато рівненських школярів із радістю долучаться до такого дійства. Щоб справді ці різдвяні свята йти до сімей, славити Бога, вітати людей, бажати миру, бажати здоров'я, бажати добра на многі літа і щоб за рік дочекатися. Школярі до вертепної ходи підійшли як ніколи серйозно, вбралися в українське традиційне вбрання, згадали старі та й вивчили нові різдвяні пісні. На Майдані Незалежності школярі не лише співали, а й танцювали і розігрували різноманітні театралізовані сценки.
Цю вертепну ходу організатори хочуть зробити традиційною. Сподіваються, що вона сподобалася містянам, і на наступний рік бажаючих взяти участь у заході буде ще більше. Вікторія Бондар, випуск новин. Що ж на цьому у мене все. Ще раз вітаємо вас із святом Водохреща. Здоров'я, миру і побільше любові у ваші домівки. На все добре.